При цьому новопризначений прем'єр вже встиг оголосити вклад свого уряду. Зокрема, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ Британії очолили прихильники України. Міністерство закордонних справ – Девід Леммі, а от міністром оборони став Джон Гіллі. Раніше він заявляв, що навіть якщо після виборів зміниться уряд, то рішучість Британії підтримувати Україну – ні. Крім того, обоє політиків раніше теж відвідували Київ і під час свого візиту запевняли, що підтримка України з боку Британії в разі приходу лейбористів до влади збережеться. Але все ж таки давайте поговоримо про це детальніше з Богданом Ференсом, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Він доєднується до нашого ефіру. І, як мені сказали редактори, пан Богдан навіть був в Британії під час, якщо мене не обманули. Так, пане Богдане, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю. Так, я спостерігав за виборами тут, в Великобританії, ще безпосередньо знаходжуся, завтра повертаюся додому. Але от буквально декілька годин тому відвідував Downing Street 10, спостерігав за процесом. Багато журналістів, велика увага громадськості безпосередньо до нового мешканця цієї будівлі, тобто нового прем'єра Великобританії Кіра Штармера. А вночі, всю ніч практично, да, був підрахунок голосів на околицях Лондона, на виборчій дільниці, де, до речі, завжди традиційно перемагали консерватори, а цього разу виграв лейборист. Тому так, історичний момент. Як ви це пояснюєте? В чому проблема? 14 років і раптом, ну, причому, мабуть, не буде перебільшенням сильним сказати, що, ну, стріском таким вони доволі суттєво пролетіли, поступившись місце лейбористом. Як ви пояснюєте цю ситуацію, пане Богдане? Ну, по-перше, ви зазначили першу причину. 14 років – це все ж таки досить тривалий період для однієї політичної сили, яка при владі і причому в демократичному суспільстві. А Британія дійсно є зірцем процесів демократії і волевиявлення. Це перше. Друге. Помилки, звісно, консерваторів, які особливо там за останній час вони збурили британське суспільство. Це постійні зміни в уряді, тобто нові прем'єри від консервативної партії, які там деякі дуже швидко приходили на Даунінг-стріт і подавали у відставку. Ну, а перша причина була, на мою суб'єктивну думку, це все ж таки Брекзит, процес Брекзиту, який також реалізувала консервативна партія. І вже протягом багатьох років ми бачимо, що, власне, наслідки вони відображаються на британському суспільстві, також і на настроях. Тому тут дійсно прорахунки, які визнав і екс-прем'єр пан Ріші Сунак, і представники консервативної партії. Ну і, власне, британське суспільство, яке бажає змін, яке також має певні виклики в контексті подорожчання рівня життя. Я вже не кажу про доступ до житла, це взагалі дуже чутлива проблема для британців. От, власне, в демократичний спосіб вони вирішили виявити своє волевиявлення і підтримали лейбористську партію, яка також долала кризи з 2019 року, тому що в них був один з найгірших результатів в 2019 році. Їм довелося відвоювати багато виборчих округів. А в Британії політична система, вона мажоритарна. Тобто, скільки округів, 650, стільки там, наприклад, і членів парламенту. Тобто, лише перемагає один. В цьому є як свої плюси, особливо, да, ми побачили зміну швидку влади, сьогодні вже новий прем'єр-міністр, вчора ще були вибори, але й в тому, в разі там позиції інших партій є свої мінуси, тому що для менших партій, ну, практично неможливо побороти таких двох гігантів, як лейбористи, як консерватори. Пане Богдане, ну от, а чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Більшість експертів її висловлює, так, навіть не думку, впевненість в тому, що позиція щодо підтримки України за нового прем'єра і загалом лейбористів при владі збережеться. Чи погоджуєтесь ви? Ну і все ж таки, можливо, трішки детальніше, на чому це твердження можна базувати? Ну, я намагаюся базувати лише на своєму досвіді і частково тому, що вдається також досягати в рамках цього, тому що вже діючий міністр закордонних справ пан Девід Леммі, мені пощастило з ним познайомитись наприкінці минулого року. Там була зустріч на конгресі лейбористської партії у Ліверпулі, і він дуже проактивний проукраїнський політик в лавах лейбористської партії, тому
Однозначно, він і не лише він, а інші колеги по Лейбористської партії, вони заявляли, і я сподіваюся, також будуть реалізовувати політику, спрямовану на збільшення допомоги, все ж таки, військової, фінансово-економічної. Але в той же час хочу сказати, що нам також потрібно з свого боку боротися, боротися за увагу, боротися за фокус і пріоритет, тому що зараз виклик для нового уряду Кіра Штамера – це все ж таки показати так вже якісь реальні результати від приходу їхнього до влади. Вони будуть фокусуватися, звісно, першочергово на внутрішніх своїх контекстах і проблемах. Тому будемо боротися за цю увагу і будемо сподіватися, що дійсно стала і посилена підтримка від Великобританії буде і далі. Пане Богдане, попередній міністр закордонних справ, ну вже попередній Девід Камерон, в травні заявляв про те, що ухвалено рішення британським урядом щорічно надавати Україні 3 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги, це там майже 4 мільярди доларів. І а зважаючи на те, що ну дійсно треба там буде Кіру Стармеру ну вирішувати в тому числі багато там соціальних проблем, в тому числі посередництвом фінансів, тож, ну, як ви вважаєте, чи це рішення збережеться, чи дотримається раніше там озвучених заяв Британія? Ну, от, чи на якомусь етапі ця історія може змінитись все ж таки? Ну, я сподіваюся, що, звісно, домовленості, тому що це все ж таки домовленості, вони будуть дотримані однозначно, але, знову ж таки, ми маємо ще працювати на розширення можливостей двосторонньої співпраці між Україною та Великобританією. Поясню чому. Тому що для лейбористів, а це ціннісно орієнтована партія на якраз соціальну складу, до речі, що в нашому українському політичному просторі не завжди розцінюється та чи інша політична сила в західних країнах, вона сповідує свої цінності. І для соціал-демократів, для лейбористів, для них важливо, щоб, наприклад, стійкість і відновлення України були у справедливий спосіб. Що означає у справедливий спосіб? Це те, що пріоритети тих, хто найбільше страждає від війни, були першочерговими. Внутрішньо переміщені особи, да, ветерани наші, їхні сім'ї. Тобто, як їм допомагати вже зараз? І я думаю, що з такою риторикою з нашого боку ми можемо сподіватися ще і на розширення програм підтримки і на фокус, який буде спрямований якраз на людей. В першу чергу, тому що відновлення має бути з людським обличчям. Ну і в цьому контексті величезна робота, вочевидь, впаде на плечі нового посла України в Британії Валерія Залужного. Останній момент, коротенько, пане Богдане, а як ви вважаєте те, що, ну, по суті, Залужний довго це рішення визрівало, цей там процес його відправки до Британії довго затягувався, те, що саме в день виборів Залужний туди поїхав. Чи варто в цьому бачити якісь сигнали, знаки, чи це, ну, так співпало просто? Ні, ну звісно, тобто все має бути з боку держави зроблено для того, щоб в цей історичний ключовий момент переформатування влади максимально бути залученим тут, на місці безпосередньо. Тому однозначно я впевнений, що це ну не буває випадкових рішень, і наша дипломатія, вона все ж таки враховує однозначно і має досвід, яким чином реалізовувати формат двостороннього співробітництва найкраще. Я лише можу дати певні поради, на мою думку, які можуть допомогти. Тобто боротися потрібно за кожного політика в ті чи інші країни, а зараз в Великобританії за дійсно і увагу, і за контекст розуміння, що тут в цій країні відбувається. Дуже велика кількість нових депутатів зараз буде, 412 новообраних, ну хтось вже був, вони мають досвід серйозний у підтримці України безпосередньо. Але будуть і нові обличчя, і вони вже є. Тобто, Найджел Фарадж? Ну, ні, це, тобто, да, це не наша цільова, я відразу скажу. Тому що, ну, по-перше, так, є певні успіхи у Найджела Фараджа і партії реформи, яку він там нещодавно реформатував, створив, але це партія, яка, в принципі, не впливає на процес прийняття рішень. Лейбористів дуже багато нових, розумієте? І тут потрібно працювати максимально з кожним і з кожною, особливо від лейбористської партії, так як і в міністерствах. Люди також будуть змінюватися на топ-посадах особливо. І тут зараз не гаяти ні в якому разі час,
вибудовувати особисту комунікацію, зв'язки, запрошувати відвідувати Україну і пропонувати конкретні шляхи, де ми можемо поглибити нашу співпрацю з Великобританією. От, власне, такі рецепти успіху, які, я думаю, мають працювати для нашої дипломатії. Пане Богдане, дякую і за рецепти, і загалом за цю розмову, за ваше бачення, особливо, що тут в прямому сенсі можна говорити про бачення, зважаючи на те, що ви спостерігали за цими виборами. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, ділився своїми думками з нами стосовно того, як зараз буде виглядати позиція Британії в зв'язку з тим, що на позачергових виборів, оголошених Ріші Сунаком, сам Ріші Сунак програв.